Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини з ведення ХОВА за добу. О 13:00 здійснено ворожий ракетний обстріл міста Харків, влучання у виробниче підприємство. Також пошкоджені складські приміщення, автомобіль, багатоповерхівка. 9 осіб постраждало, з них 7 госпіталізовано. Один чоловік від госпіталізації відмовився. Одна людина на амбулаторному лікуванні. 5 людей загинули. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Гатище, Вовчанськ, Бударка, Амбарне, Дворічна, Синьківка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Олександрівка, Козача Лопань, Ветеринарне. О 22:40 внаслідок ракетного обстрілу міста Барвінково Ізюмського району пошкоджено адміністративну будівлю, обладнання та лінію високовольтного дроту. Травм зазнав 42-річний чоловік без госпіталізації. О 21:00 внаслідок артобстрілу міста Вовчанськ пошкоджено 3 приватні будинки, без постраждалих. О 19:30 ворог обстріляв селище міського типу Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено приватний будинок. Інформація щодо потерпілих не надходила. О 15:20 внаслідок ворожого артобстрілу міста Вовчанськ пошкоджено будинок, автомобіль, паркан, без постраждалих. О 14:43 відбувся ворожий обстріл села Курилівка Куп'янського району. Влучання по території. Потерпілих та загиблих немає. О 9 ранку в селищі міського типу Дворічна Куп'янського району в результаті влучання ворожого БПЛА пошкоджено автомобіль, без постраждалих. О 8:18 у селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу горів дах будинку та господарча споруда, без постраждалих. За добу евакуйовано 16 дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із 2 громад 149 дітей. Вільховецькою 37, Великобурлуцькою 112. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 31 оперативний виїзд. Протягом доби підрозділи ДСНС залучались до гасіння 3 пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Триває ліквідація масштабної надзвичайної ситуації, яку спричинили окупанти своїм ракетним ударом близько 13:00 у Харкові. Ракета влучила у виробничу будівлю цивільного підприємства. Внаслідок цієї терористичної атаки загинуло 5 людей, 9 постраждали, одну вдалося врятувати. О 17:44 вогнеборці локалізували пожежу на площі 10 тисяч квадратних метрів. Рятувальники продовжують працювати на місці події. Близько о 8:15 ворожі снаряди влучили на приватне подвір'я у селі Подоли на Куп'янщині. Горів дах будинку та господарча споруда на площі 70 квадратних метрів. На місці працювали 2 одиниці техніки та 7 чоловік особового складу ДСНС. Об 11:55 їм вдалося загасити вогонь. Також о 14:43 дворічанські рятувальники виїхали на гасіння сухої трави на відкритому просторі до села Курилівка Курилівської громади. Її підпалили росіяни своїми обстрілами. На час прибуття підрозділу ДСНС вогонь розповсюдився на площу 2 гектари. Пожежу вдалося приборкати о 16:20. Об 11:04 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в одноповерховій складській будівлі на вулиці Греківській у Харкові, яка виникла через технічну причину. Всередині одноповерхового ангара горіли аерозольні балончики з фарбою. На місці події працювало 40 рятувальників та 8 одиниць техніки. Їм вдалося врятувати чоловіка 1947 року народження. О 16:47 пожежу на площі 400 квадратних метрів ліквідовано. Під час ще однієї пожежі, спричиненої коротким замкненням електромережі, також врятовано людину. Подія трапилась о 15:24 у житловій багатоповерхівці на вулиці Салтівське шосе у Харкові. В одній з квартир горіли домашні речі на площі 30 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям вогнеборців 85-річна жінка була врятована. Ще троє людей евакуйовані. О 15:55 стало відомо про черговий випадок підриву сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечному пристрої. Подія трапилась у полі поблизу села Федорівка Барвінківської громади. Підірвався трактор, постраждав механізатор. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 78 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. Марія Солов'йова, Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін, Харків,
Новини.